Небезпечні місця Івано-Франківська. Мерії назвали пішохідні переходи, які варто оминати. Кажуть, люди зазвичай перетинають автомагістралі там, де їм зручно. Зокрема, біля великих супермаркетів, соціальних закладів та у відпочинкових зонах. Ці місця в першу чергу потрібно облаштувати відповідними дорожніми знаками та розміткою, переконані чиновники. І дивуються, комісія з безпеки руху Івано-Франківську закриває очі на небезпечні зони в місті. От прошу записати в протокол і мені щось внятне сказати, от три п'ятірки, де перехід. Там так люди переходять, без світлофора, без... там не треба бути спеціалістом. І не треба працювати в патрульній службі. Там станеш, постоїш 3-5 хвилин і все видко. Цікаво, скільки там аварій було, чи когось там збивали за останній час. В комунальному департаменті неодноразово зверталися до фахівців щодо розробки проєкту пішохідного переходу на Вовчинецький. Кажуть, їм щоразу відмовляли. По багатьох переходах, по багатьох об'єктах воно не зрозуміло рішення. Ну, це як пішохідні доріжки. Тобто, де люди йдуть, там треба ставити пішохідну доріжку. Тут так само, де люди в основному переходять, ну не скрізь можна. То десь треба обмежувати парканами, але де, наприклад, є природня зупинка, ну люди будуть і так переходити, будуть порушувати правила, потім патрульна поліція буде їх штрафувати. Немає відповідної дорожньої розмітки поблизу деяких навчальних закладів, додає секретар міськради Оксана Савчук. Переконана, пішохідні переходи та знаки обмеження руху автотранспорту необхідно встановити біля шкіл та дитячих садочків, які розташовані в середмісті. 16 школа, 23 школа, садочок 3 глаза. Зранку дитину на 3 садок можливо перевести через 3 глаза. Якщо не нанесло, то, напевно, немає по схемі руху, тому що ми всюди вже на мазепи нанесли. На початку року виконком затвердив положення про міську комісію з безпеки дорожнього руху та її персональний склад. Комісія має запобігти ДТП і створити безпечні умови для всіх учасників руху на вулицях міста. Найближчим часом мерії мають намір переглянути її чинний склад. Віра Лучин-Сергій Царик. Новини на Вежі.